Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні увесь день працював на виїзді в Дніпрі та в області, в Кривому Розі. Був на передових позиціях нашої оборони на Дніпропетровщині. Заслухав доповіді командирів, подякував від імені всіх українців, нашим хлопцям, дівчатам, які тримають область. Вручив золоту зірку герою України, підполковнику Олегу Руцевичу, командиру танкового батальйону, завдяки його особистій хоробрості, його підрозділ без втрат вийшов з оточення і в бою знищив російську диверсійну групу. Дуже сильна людина, відчувається. Відвідав Дніпрі знамениту лікарню імені Мечникова. Чому особисто подякувати нашим особливим героям, усім лікарям, медичним сестричкам, які щоденно з 24 лютого і з 2014 року рятують наших військових, цивільних після поранень. Вони надзвичайно успішні на своїй передовій і подарували другий день народження, зберегли життя для тисяч наших людей. Вручив державні нагороди нашим захисникам, які відновлюються після поранень. Я справді дуже вдячний за всі теплі слова, які почув сьогодні в Дніпрі, почув на передовій. Дякую вам, перш за все. Сьогодні звернувся до парламенту Словенії кожного дня за будь-яких обставин на зовнішньополітичному фронті. Працюємо по максимуму. І, до речі, це було вже 24-те звернення до парламентів країн ЄС. І перше, яке зроблено поблизу передової. Сподіваюся, що і три інші країни ЄС відчують, що ці звернення не про політику, про захист нашої свободи, спільної, до речі. А отже, ми прийдемо до того, що одного дня я зможу сказати, що всі 27 парламентів Євросоюзу чують боротьбу за свободу краще, ніж будь-які російські маніпуляції. Також провів усі необхідні наради з керівниками Дніпропетровщини в цілому і Криворізького району, зокрема, як військовими, так цивільними. Безпека, економіка, соціальні питання. Посадовці повинні робити не просто все можливе, а значно більше, ніж навіть можливо, щоб і в таких воєнних умовах гарантувати людям нормальний рівень життя. Повертаюся в столицю. Звичайно, хочу сказати ще дві речі. Привітав сьогодні главкома Залужного з днем народження, побажав йому здоров'я, побажав йому і всім нам найважливішого – перемоги. Дякую за службу. І завтра, 9 липня, фактично вже після заходу сонця, сьогодні мусульманська громада починає відзначати Курбан-Байрам. Це особливе свято, яке вчить жертовності і спрямовує людей на добрі вчинки. Я хочу привітати зараз усіх мусульман України і світу та побажати, щоб панування миру відновилося, а всіляке зло завжди програвало. І що швидше, то краще. Цього особливо очікує кримсько-татарський народ. Я вірю, що настане рік, коли будемо вітати одне одного у вільному Криму. Курбан Байрамыңыз хайрлы ве мубарек. Олсу, вітаю з благословенним святом Курбан Байрам. Слава Україні!